Вона любить казку про Колобка, мультфільм «Фіксики» та вечірні розмови з татом по скайпу. Трирічна Настя Водюк більшу частину свого життя перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької обласної лікарні, бо через складний генетичний розлад не здатна самостійно дихати. Дитинка, яка на сьогоднішній день вона знаходиться у свідомості, вона є активною, вона розуміє, посміхається, реагує, але самостійно, на жаль, дихати наша Настя не може. Після народження Настуся дихала сама, проте родичів насторожували знижений м'язовий тонус та відсутність деяких рефлексів. Остаточний же вердикт винесли у Києві – спінальна аміотрофія Вердніга Гофмана, невиліковна важка недуга, яку дівчинка успадкувала генетично. Вийшло так, що ми захворіли пневмонією, у нас була температура, ми збивали її спочатку в домашніх умовах, потім ми звернулися до лікарів в Полонську районну лікарню, нам поставили діагноз пневмонія, звідти нас одразу направили сюди. Тепер дихання Насті Видюк залежить від апарату штучної вентиляції легень. Лікарі кажуть, дівчинка може перебувати і вдома, якщо знайдуться гроші для придбання апаратури. Її вартість – 20 тисяч доларів. Дуже просимо, щоб наші меценати допомогли закупити цей апарат штучної вентиляції легень. Звичайно, що їм потрібно буде ще як мінімум пульсоксиметр купити, медичний електровідсмоктувач для санації інтубаційної трубки. В оригіналі, звичайно, це було б дуже добре, щоб купити і кисневий концентратор, і купити, враховуючи наші електромережі, нестабільну роботу їхню, це і електричний генератор, щоб у них вдома був на аварійний випадок. У автономному режимі прилад здатен працювати від 6 до 10 годин. Необхідні навички для користування апаратом ШВЛ у мами дівчинки Наталі Видюк є, запевняють медики. А ще перебування вдома неодмінно покращить емоційний стан маленької пацієнтки. Адже попри страшну недугу, Настя хоче сприймати цей світ у всій його різноманітності. Хочеться, щоб вона за цей короткий час, який даний Богом, щоб вона побачила ще дідусю, бабусю, щоб вона знала не лише стіни лікарні, а щоб вдома знала, що в неї є своє ліжечко, в неї є свій куточок, ігрова, де вона може перебувати, сміятися, щоб були домашні фото, домашні відео наше з її, дні народження, щоб ми святкували вдома. Насті вже допомагають хмельницькі волонтери, які закликають усіх небайдужих теж відгукнутися та подарувати дівчинці шанс на життя за межами лікарні. Настуся, її мама Наталя хотіли би повернутися додому. Додому і перебувати на тому самому лікуванні вдома. Тому давайте ми допоможемо разом, разом з благодійною ініціативою «Розфарбуй життя». Грошову допомогу Насті Видюк можна перераховувати на картку «Приватбанку» за номером рахунку, який ви зараз можете бачити на екрані.